Друзі, давайте на цьому відео розберемо твердопаливний котел від виробника Altep, серія Compact. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною 6 мм. Покажу вам його з усіх сторін. Таким чином він виглядає позаду. Модельний ряд іде 15, 20 і 25 кВт дані котли. Доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо ми відкриємо верхні дверцята, ми тут зможемо побачити ось такий теплообмінник, два отвори і ось тут знизу полочка, теплообмінна полка. Дуже приваблива ціна для твердопаливного котла, який зроблений зі сталі товщиною 6 мм. Ціни, якщо вас цікавлять, пишіть мені, коментуйте. Пишіть мені в приватні, я вам відповім. Всередині котла ми можемо бачити чавунні колесники. Ось такі дверцята, дуже велика завантажувальна топка і дуже велика така приваблива саме топочка глибина. Якщо не помиляюсь, на цій моделі це 15 кВт, тут йде 52 см. Дивіться, який він такий продовгуватий. Дуже класна ціна. І дуже класна пропозиція. Друзі, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Давайте ще відкрию вам нижні дверцята. Покажу вам зольну частину. Зольна частина, бачите, ось таким чином виглядає в даному котлі. Тож звертайтеся, ми на зв'язочку. Котли є в наявності, безкоштовна доставка по всій Україні. Дякую за увагу, па-па.